от друзі отримав посилку від Парк Плюс. Така підставочка. Там ще пару штучок у нас є під ЕВК. І куча коробок. Зараз будемо відкривати, дивитися, що ми отримали. Собственно, походу ЕВК. Да, вот так вот выглядит. Пересылочный ящик и пересылочный ящик и 6 ЕВК. Вот такие ЕВК. Мушечка. Ну, класичний ВК. От. Спробуємо використати і подивитися, як воно буде працювати у нас. Тому що з ВК я пробував працювати, ну, правда, з такими саморобними і половину меншими від цього. Міні-ВК були такі в мене ще, мабуть, 15-й рік був. Так ми тоді спробували, трошки попрацювали і покинули. А це використовувати хочемо на облітник, на острівний. Ну і власне, поки до облітника ще їхати, я думаю, разок тут заселю, подивитися, як будуть працювати, нюанси якісь конкретно з цими ЕВК. Тому вже коли їхати на облітник, питань ніяк вже не виникало. Так. Ага, тут у нас. А тут у нас, значить, йдуть. Ящички кожухи так звані. Ну, власне, по два кожухи на місце. По два ЕВК на один кожух. Я правильно сказав. І таким чином ми отримуємо на один літок і на інший літок. І плюс, я так думаю, у нас тут, мабуть, повинні бути у нас, мабуть, кришки. Дуже сильно. Ми зараз вже виставили на облітон пару нуклеусів. От, і сьогодні їх будемо заселяти. Але погоди, ну, погода не дуже, скажімо так. Погоди особливо немає. Ну, забирай ящик. У нас кришка вже відразу накрита. До речі, кришка ще й оброблена. Бачу остатки. То ли віск, то ли парафін, не знаю. Скоріше всього віск, тому що такий. Не знаю, чимось оброблений. От. Ну і власне. Так, щось у нас не стає. А, не стає тут, не опустив оцей. Все, отак.
тепер у нас це стає. І яке добре. От. Ну і власне буде стояти по два штуки, як Віталій показував, на підставці. Ну це ми прикрутимо, потім покажемо. Ну і остання коробка, дай ножи. Остання коробка, я так розумію, теж кожухи. Тому що у нас 12 ІВК. І от я Віталія просив, щоб він мені зробив під них. Да. Ага, щоб не болталося. І у нас тут ще є отакі прильотні досточки. Ну, прильотні досточки треба покрасити по кольору. І, ну, не буду запихати до кінця, щоб потім... Потім ще висовувати їх треба. І тут така сама історія. Теж до кінця не засовую, щоб не витягувати важко. І таким чином отримали ми 12 ЕВК з кожухами, з усім цим ділом. Будемо пробувати, будемо заселяти, подивимося, що вийде. От, рішив поділитися з вами таким новим надбанням.